взагалі класно, що нема цього свята. Може, в тому вигляді, в якому він був за часів більшовиків, це справді було щось жахливе таке. А сам по собі День праці, який визначають у всьому світі, нічого поганого немає. Але я думаю, що в День праці треба працювати. А у нас все навпаки. Ну, хай буде, хай буде. Більше свят, більше радості, але зараз не на часі. Сьогодні печально, печально, бо тривожимося, бачите, яка обстановка. А раніше як? Примусово заставляли нас виходити на паради ці. Нужні вони нам були, не знаю. Ну, виходили, тому що примусово було. Дай Боже, дождемося перемоги і все буде добре. Саме основний праздник буде це перемога. Україні... Раніше я знаю, що були паради, але для мене, чесно кажучи, це взагалі не свято. Ну, я знаю, наприклад, у Франції це теж вихідний день був. Зараз у нас тут немає вихідного, але там сьогодні вихідний. Бо це соціалізм, це якісь профспілки, виходять на вулиці, відстоюють свої права. Але для мене дуже це пов'язано з радянською владою. Тобто, треба розібратись в питанні. На сьогоднішній день я не святкую взагалі. Ми бачимо ще відображення цієї епохи. Я старша, я пам'ятаю, вона не пам'ятає, я пам'ятаю, як всі були з квітами, з шарами. Але в мене жалю немає. Мені подобається те, що люди зараз вільні, вони розуміють, зовсім інша доба прийшла, і це треба розвивати. Не треба нам повернення в минуле, в таке минуле, нам не треба. Не хочемо. Так, ми так настроєні, наша сім'я так.